Центр надання адміністративних послуг – це сучасний заклад, в якому мешканці Подільської громади можуть отримати більше 100 видів різних послуг за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Аби дізнатися, який пакет документів потрібно зібрати для тієї чи іншої послуги, спочатку потрібно звернутися на ресепшн. Анастасія, доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, яка приблизно кількість людей звертається до вас за день? По-різному буває і 100 чоловік, і 150. Навіть незалежно від погодних умов люди приходять. Їх буває зранку багато, після обіду, в обідню перерву, як в людей з роботою виходить. По-різному. А з яким питанням найчастіше звертаються до вас? Найчастіше звертаються до ЦНАПу з питанням реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації, надання у власність по землі, багато документів також через нас подають люди. Тим паче до нас зараз додали вже район, це три села – Липецьке, Олександрівка та Казбеки. Дуже багато людей з Липецького приїжджають до нас. А за який період часу вирішується питання, наприклад, по реєстрації? Якщо це реєстрація місця проживання малолітньої дитини до 14 років, там є два варіанти. Буває таке, що дітки йдуть за батьками. Якщо діти йдуть за батьками, тоді пишеться заява за людиною, за якою йдеться дитина, і вона можлива на місячний термін. Якщо ні, тоді день максимум два. А як часто до вас звертаються мешканці сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки? За останній місяць приблизно десь 20-30 було саме заяв до нас, консультацій побільше. Взагалі задовільні лишаються, пишуть заяви, відповіді надходять в даний час вчасно, слава Богу. Намагаємося якомога швидше і доскональніше взнати всю інформацію, щоб людина могла отримати якомога швидше відповідь. Відвідувачі, котрі звернулись цього дня до Центру з особистих питань стосовно оформлення документів, залишились задоволені якістю обслуговування працівниками Центру надання адміністративних послуг. Олено, щойно у вас був клієнт. Скажіть, з яким питанням він звертався до вас? Клієнт звертався з питання первинної реєстрації дитини за місцем проживання. Справа в тому, що зараз для отримання першого паспорта обов'язково потрібна довідка про реєстрацію місця проживання дитини. І тому, як дитина раніше не була зареєстрована за свідоцтвом про народження, то тепер для того, щоб отримати цей паспорт, звертаються батьки і реєструють цю дитину ще по свідоцтву про народження. Вже потім, після отримання паспорта, дитина отримує довідку про реєстрацію за паспорт. Тобто питання вирішилось одразу тут, на місці. Ви допомогли у цьому? Так, звичайно. Всі наявні, всі документи, які потрібні для надання цієї послуги, були наявні в заявника. Тому питання вирішилось одразу. А вона знала про наявність документів, які саме потрібно? Чи вона раніше дзвонила, чи приходила та дізнавалася, які треба подавати документи? Справа в тому, що, можливо, зверталася. У нас на дзвінки відповідають всі адміністратори. Тому, можливо, таке, що просто не я з нею спілкувалася, раніше не давала консультацію, а можливо, просто з якихось інших джерел людина знає, який перелік документів потрібен. Ну, до вас вона прийшла вже з повним пакетом підготовлених документів. Так, саме от цього разу вона звернулася вже з повним пакетом, квитанцію оплатила тут на місці через термінал, тому ще раз звертатися було не потрібно. Скажіть, яким питанням ви звернулися до центру? Про оцінки землі. Чи вирішили ваше питання? Вирішили. Керівник Центру надання адміністративних послуг Єлизавета Фоміна звертає увагу мешканців громади на нововведення стосовно реєстрації місця проживання. А також акцентує увагу на тому, що в умовах карантину більшість питань можна вирішити в телефонному чи онлайн режимі, не відвідуючи центр. Єлизавета Анатоліївна, скажіть, будь ласка, чи є за останній рік якісь нововведення? Так, є. Наприклад, з реєстрації місця проживання вони ввели таку нову, скажімо, норму, що треба перевіряти все житло на предмет іпотеки. Тому, будь ласка, наші жителі, всі, хто хоче зареєструватися у нашій територіальній громаді, будь ласка, перевірте своє житло на предмет іпотеки. Якщо ви колись брали кредит чи у заставу і не
не погасили іменно у нотаріуса, тоді, будь ласка, зверніться до нього і закрийте, щоб ви, коли вже звернулися до нас, не мали неприємні, скажімо так, спогади. Тому що приходять і, на жаль, люди думають, що все у них добре, що все закрите, але потім вже, скажімо так, виходять ці моменти, коли вони не доробили своєчасно і треба буде потім ще походити. Ну, це такі самі іменно найважливіші були нововведення, а все остальне таке, ну, по чуть-чуть вони змінюються, але це таке для людей не дуже важливі моменти. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте в рамках карантину? Чи є можливість замовити послугу, можливо, по телефону або у онлайн-режимі? Дивіться, ну під час весь всього карантину ми як працювали, так і працюємо. Ми не маємо права закриватися. Та трошки скоротили час прийому, щоб треба встигнути оформити документи, віднести їх. Тому з 9 години до 3, там до 2, якби якщо даже хтось приходить трошки пізніше, там ми все розуміємо, затрималися. Ми все всіх приймаємо. Так, дзвоніть, будь ласка, питайте, який перелік документів спочатку взяти, щоб їх подивитися, щоб ви по декілька разів до нас не приходили. Зараз багато дуже вводили вже онлайн послуги, які можна замовити. Наприклад, державна реєстрація підприємницької діяльності. Це відкриття, зміни, закриття фізичної особи підприємця через ДП-дію, там все докладніше вже сказано, як це зробити. Заходите, читаєте, вибираєте, що вам подобається. Можна замовити деякі послуги земельних питань. Наприклад, нормативно-грошову оцінку про земельну ділянку або витяг з державного земельного кадастру. Так само 3W.land.gov.ua, заходите, все замовляєте, нам тільки відповідь приходить, щоб ви не до, хоча б до нас не приходили, не замовляли і потім не забирали. Тільки один раз треба буде прийти зі своїм документом і забрати вже готову відповідь, і це скорочує ваш час. І ви не витрачаєте на походи, скажімо так. Громадські організації, так само ви можете замовляти онлайн. Ну, все, що ДП-дія нам пропонує, те можна вже користуватися. Да, ще деякі послуги недоступні, але це все в розробці. В цих умовах, що склалися, працівники центру просять всіх не наражати себе та інших на небезпеку, а використовуючи новітні технології, вирішувати всі свої нагальні питання. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.